Богоявлення або ж Хрещення Господнє – одне з 12 найбільших свят у році та має древні коріння. Вважається, що саме в цей день Іван Хреститель охрестив Ісуса в річці Йордані. Водохреща відзначає 19 січня святковим богослужінням, а опісля занурюється в оболонку. Що, на вашу думку, найважливіше в цій традиції? Здоровий образ життя. Ну і традиції, дійсно, славянський дух. Традиційно цього дня у всіх містах і селах на берегах річок і водойм освячують воду. В Мукачеві на березі річки Латориця під супровід молитов освятили водойму. Дані і вірою живущі, Господи, помолимся! Господи, помилуй! Боїже, освятитися водам сим, силою і дійствуєм, і наїдьтім святого духа! Господи, помолимся! Занурення в ополонку є доброю традицією, на це світле свято. Закарпатці приходять до берегів річки та занурюються у воду. Дехто вже не вперше пірнає. Краяни розповідають, що варто лише спробувати, як це стає традицією. Це вже перейшло в традицію, тому що в цей праздник обов'язково треба окунути своє тіло в це. Обов'язково. Це вже традиція. Ми кожен рік у нас сімейна компанія. Дочка, свати. От ми спочатку самі починали, а тепер у нас великий колектив вже ходить. Третій рік поспіль. Варто тільки раз спробувати і вже затягує. П'ятий рік вже стрибаємо з товаришами у воду. Не стрибаємо, а пірнаємо. Підготовка саме, треба підготувати себе. Як фізично місячі? Фізично. Морально. Мукачівці розповідають, що до пірнання готуються заздалегідь. Також привчають малечу до загартовування. Ну, після душу ще трошки контрастний душ. А взагалі в цей день не треба готуватися. На водохрещення ніхто не захворіє. Ми навіть дітей постійно. У нас вдома басейн, і ми сауна басейн, ми їх окунали. Басейн холодний, а потім ввели в сауну. Вважається, що вода, освячена 19 січня, називається Йорданською і має особливу силу. Нею освячують храми та домівки, дають пити тяжкохворим, зберігають вдома протягом року до наступного водохреща.